От уже декілька років в Одеському національному медичному університеті читається доволі цікава дисципліна, яка належить до вибіркового циклу дисциплін, як історія вітчизняної медицини. Історія вітчизняної медицини, по суті справи, входить в свій історичний ракурс, хронологічно поділяється на певні періоди. Це від стародавнього світу до кінця середніх віків. Ми розглядаємо розвиток історії медицини в Київській Русі, ми розглядаємо історію розвитку вітчизняної медицини також і в Великому князівстві Литовському, Речі Посполитої, по суті справи, яка знаменована появою достатньо провідних таких вузів, як Києво-Могилянський колегіум, Острозька академія, в якій, в принципі, читалися історичні дисципліни. А також ми знайомимо здобувачів вищої медичної освіти також зі розвитком сучасних школ, медичних школ. І, безумовно, ми приділяємо увагу розвитку історії Одеської медичної школи, Львівська медична школа, Харківська медична школа тощо. Також, по суті справи, ми також, як і в історії медицини, в історії вітчизняної медицини, ми знайомимо студентів практично з розвитком медичних галузь знань. Приходьте на нашу дисципліну, вам буде цікаво.